Перш за все, організаційні деякі питання. Ще у нас там є книжки, різні книжки нашого видавництва, які можна придбати. Є журнал «Русин», який ви кожен можете, він задек або безкоштовно продається. І також, якщо хтось захоче придбати другий примірник історії, тобто творів Анатолія Кравицького, він також може його собі купити, але учасники презентації сьогодні отримують безкоштовно один примірник цієї книжки. Так що і на самому початку я хотів би сказати, що перш за все, щоб я не забув ту інформацію, яку я маю сказати. Ну, перш за все, сьогодні книжку презентують два видавництва. Одне видавництво, можливо, ви знаєте уже по його ужгородській активності, це Ужгородське видавництво «Падяка», але сьогодні Ужгородське видавництво «Падяка» не презентує цю книжку. Цю книжку презентує нове видавництво, яке, власне, вже працює в Європейській Унії, називається «Видавательство Падяк СРО». То значить, ще одна організація, яка вже працює на європейському ринкові. І ми презентуємо їх разом із видавництвом Пряшівського університету. То дві організації, які власне, підготували цю книжку. Ну, безпосередню роботу над книжкою, тобто сам дизайн, обгортка, праця над текстом, значить, дизайнерський якийсь підхід, знахідки цікаві. Вони були зроблені Ларисою Падяк, яка тут у нас присутня сьогодні, так, директор видавництва «Падяка», і там, і в Ужгороді, і в Пряшеві. Так. І це, власне, також її дуже така відповідальна, вона відповідально поставилася до цієї роботи. Робота – це 440 сторінок тексту. І я потім буду вже конкретно говорити по тексту, але зараз я би хотів ще сказати деякі речі, щоб я також не забув. Ну, я хотів би нагадати, що цю книжку має двох укладачів: Валерій Падяк, кандидат наук, так, і викладач Пряшівського університету. І що мені дуже приємно, що до мене приєднався вже мій бувший колишній студент по Пряшівському університету. Сьогодні це вже кандидат наук, так, людина, яка має PhD нещодавно, ще рік не пройшов, як ми пили шампанське за його здоров'я. Це Михайло Павліч, який також уже зацікавився творчістю Анатолія Кравицького і, власне, продовжує цю роботу. Ми вже знаємо, що буде другий том, ми надіємося, що буде третій том, і на 25-й рік ми запланували зібрання творів Анатолія Кравицького в 4 чи може навіть в 5 томах, для того, щоб ми нарешті забули про те, що хто такий Кравицький, а де його, власне, твори читати. Твори будуть всі зібрані тут, я про методику розкажу. Я також хотів би подякувати і Володимиру Феничу, доценту, так, Ужгородського університету, який також тут представлений в 2 місіях. Ну, перша місія його, він рецензент цієї книжки, це обов'язковий атрибут наукового видання. Так, і друге, що він взяв на себе таку відповідальність цю книжку провести через кордон. Так, тому вона потрапила сьогодні сюди, це його, так би мовити, контрабандний успіх, дебют, можливо. Да. Так що, безумовно, що ми б цю книжку в такій кількості не привезли. Це ми зараз, 2 рази я мусив на таксі їздити, щоб це привезти сюди певну кількість книжок. Так що оце така інформація. І ще одна інформація, вона пов'язана, власне, із фондом, який називається «Культ Мінор». Міністерство культури Словаччини, воно спонукає науковців працювати у галузі досліджень. І воно, це не лотерея, де вам повезе чи не повезе. Тобто ви мусите набирати кредити. Кожна ваша робота – це додаткові кредити. От коли ми починали цю книжку, у нас було всього 0 кредитів. Коли ми зробили цю книжку, у нас вже 400 кредитів. І, безумовно, міністерство вже дозволило нам другий том цієї книжки
до кінця 2020 року зробити. Це відповідально досить. Так? Ну, я хочу сказати, що міністерство через такі гранти, через головне цей грант «Культ Мінор», воно допомагає не тільки там, хтось би подумав, да, що тільки нам. Ні. Тобто це можуть бути твори, пов'язані з угорською культурою, літературою. Це можуть бути твори, пов'язані із Словаччині, наприклад, з чеською літературою, культурою, українською літературою, культурою, ромською культурою, літературою. Ну, також представлені у Словаччині такі національності, як сербська, і навіть в'єтнамська вже представлена на сьогоднішній національна меншина, німецька, польська національна меншина. І от вчені, науковці, які працюють в цій галузі, вони змагаються. І, в принципі, це такий серйозний успіх нашого інституту, тому що ми працюємо під стріхою Інституту русинської мови та культури. Кожен рік видаємо по 4, 5, 6, інколи буває таке за рік 7 таких книжок, то значить ми дуже потужно працюємо. І оскільки я вже зараз скажу про Інститут русинської мови та культури Пряшівського університету, я закликаю вас. У нас є можливість, щоб діти, сьогоднішні випускники шкіл йшли до нас учитися. На русинському відділенні вони можуть отримати освіту в комбінації з іншими предметами. То значить, наприклад, це може бути русинська мова література, українська мова література, русинська мова література, англійська мова література, і це може бути хімія, фізика. Тобто все, що пов'язано з педагогікою, навчання безкоштовне. І якщо хтось вам пропонує, що я вас за 1400 євро вам організую це все, будь ласка, обходьте цих людей, тому що ці кошти не потрапляють до нас, вони ніколи до нас не потрапляють до викладачів університету, ми про це не знаємо. Якщо ви звертаєтесь до нас, то надамо вам фахову якби таку консультацію, як це все, і навіть підготовка, вступ до університету, він не має бути, ясна річ, що треба платити перекладачам, треба платити нотаріусам, але це зовсім не ті кошти, які ви просто 1400 віддаєте міфічно комусь. В цьому році у нас є можливість прийняти на перший курс до 15 студентів з України. Причому це не обов'язково русини можуть бути. У нас є словаки, які зацікавилися русинською культурою. У нас є угорці, які зацікавилися русинською культурою, і вони, наприклад, русинська і угорська література і культура. Тобто вони через 5 років стають фахівцями і отримують диплом Європейської унії. Безумовно, що перед ними відкривається дуже багато можливостей. Це все безкоштовно. І тепер я хотів би вже говорити безпосередньо про саму книжку. І це, мабуть, запізнюються наші гості. Ну, сьогодні, я казав, що сьогодні такий радісний день. Знаєте, я робив якусь так для себе статистику. 35 років тому я написав першу статтю про Анатолія Кравлицького. 30 років тому мала вийти перша книжечка про Анатолія Кравлицького, підготовлена мною. Вона мала бути, от вона тільки зараз вийшла. А вона мала вийти в 1989 році, потім вона у видавництві Закарпаття дуже довго, то коштів не вистачало, то ще щось. В 89 році, коли вже були оці всі, так би мовити, політичні перетурбації, видавництво Карпати, тоді, здається, ще так, видавництво Карпати запланувало таку серію «Народна бібліотека», і в цій бібліотеці вийшло декілька книжечок, я думаю, що ви їх тримали в руках, так? І от після перших 2 чи 3 книжок мала вийти також книжка Анатолій Кравлицький. От вона вже була готова, все. Значить, на складі чи десь там в друкарні Закарпаття, там на Гагаріна, вже було 2 кімнати забито. От вона набиралася на лінотипних станках, хто знає з вас, хто не знає, молодих. Я розкажу, що це були ще пристрої, коли тексти набиралися на алюмінієвих таких планочках. Так? На алюміній нагрівався і дуже шкідливе виробництво. Так? І по гарячому вибивалися літери,
потім вони переверталися і друкувалися. І книжка практично вже була все зверстана, вже навіть вичитана була, перша вичитка була тої книжки зроблена. Тобто от ви представляєте, готова книжка, і в цей момент, як то кажуть, приватизується чи прихватизується друкарня Закарпаття. Закарпаття утворюється як відкрите чи закрите акціонерне товариство з одною акцією. Цю акцію викуповує людина, яку ніхто не знає. Так? І фактично ця книжка, яку треба тільки додрукувати, надрукувати вже, вона щезає, алюміній продається десь наліво весь, ви розумієте, кольорові метали, вони у нас дуже цінні, так? І фактично книжку мені дали оцей один примірничок, я його сам собі склеїв, зшив на пам'ять, та, це дуже цінна зараз річ. От в 89-му році вже ми мали мати Анатолія Кралицького, але, на жаль, він не вийшов тоді і виходить тільки сьогодні. Хто такий Анатолій Кралицький? Я думаю, що ті люди, які прийшли сюди, вони мають інформацію про Анатолія Кралицького. Я знаю, що хтось з вас написав статті. Я знаю, що хтось з вас тримає в руках Кралицького. Я знаю, що комусь по роботі потрібно хоча б раз в тиждень виносити з архівів так, чи з бібліотек книжки, пов'язані з Анатолієм Кралицьким. Це людина, яка монах чина святого Василія Великого. Але сказати, що він просто монах, мало, тому що це людина, яка за своїми, яку можемо оцінити як будитель. Будителі то національна інтелігенція, карпато-русинська національна інтелігенція, власне, будительство починається по рокові 1848, коли, власне, починаються оці національні рухи. Ми інколи історики називають це ярь слав'янських народів, або весна слав'янських народів. І інтелігенція, національна інтелігенція, вона починає опікуватися своїми людьми. Вона мусить донести до кожного інформацію, якої ти національності. І от, що цікаво, що саме в цей момент, в цей проміжок 10-15 років, появляються скоро всі гімни, які ми знаємо в цей час, тому що кожен агітує. Знаєте, наприклад, є ще польська не згнєва, ви поляки, так? Українці в цей час собі придумали гімн «Ще не вмерла України». Так? Чехи, правда, не німецькою мовою, ми то думаємо, що чехи говорили чеською мовою, ні, чехи боялися в публічному просторі говорити своєю рідною мовою. Вони придумали, фактично, був написаний гімн чеського народу «Wo ist mein Heim», котрий потім був вже перекладений в 20 столітті як «Где домов мой», «Де мій дом». Хорвати наші тут же написали свій гімн «Лєпа моя домовіна». Так, словаки написали свій гімн «На Татровса близько». У цей час Олександр Духнович не залишився осторонь тих процесів, тому що людність, вона перетікала із одного етносу в другого, особливо на кордоні. Люди могли себе відчувати І от Духнович пише «Я русин був, єсмь і буду», для того, щоб люди пам'ятали. Оцей період будительства, фактично, який був започаткований у нас першою хвилею будителів, таких як Олександр Духнович, Олександр Павлович, підхопив Анатолій Кралицький. Анатолій Кралицький – засновник прози на Підкарпатті. Тобто проза починається з нього. Якщо література професійна починається, скажімо так, з Олександра Духновича в першому ряді, то проза починається з Анатолія Кралицького. Причому він настільки швидко і бурно, якось, знаєте, темпераментом війшов в літературний процес, що Галичина, наприклад, вона вже не відчувала можливості друкувати свої літературні чи літературно-мистецькі журнали без того, щоб на них не були представлені русинські, чи вони називали себе руськими писателями, чи карпато-руськими, чи коли угро-руськими письменниками, писателями. І в цей час з'являються на сторінках і такі письменники лемківські, як Клавдій Олексович,
Володимир Хиляк, брати Полянські, але між ними також і Олександр чи Анатолій Кралицький. Олександр – це ім'я, яке дитина отримала при народженні, при хрещенні, а Анатолій – це ім'я, яке він вибрав собі, коли вже фактично постригся у монахи, так, це його монаше ім'я. І фактично ми знаємо Анатолія Кралицького вже після того, як він став монахом, відправився, перше його було таке місце служби Марія Повчанський монастир, це недалеко від Нірідгази сьогодні, де фактично в стінах Марія Повчанського монастиря він почав пробувати себе як літератора. Тут написані всі його важливі романтичні оповідання, такі як «Князь Лаборець», про які ми знаємо, так, де він один з перших піднімає сторінку історії карпатських русинів. Був князь Лаборець чи не був князь Лаборець? Протистояв він угорцям чи не пристояв власне навалі от тих народів, які прийшли, чи племенам, які прийшли із Азії. Тут він написав і свого Федора Петрюка, де він фактично описує досить інтересну сторінку нашої історії. Коли кримські татари разом з іншими татарами, так, ми сьогодні знаємо тільки кримських татар, так, а в старі часи північне Причорномор'я, там було цілий конгломерат татарських народів. От, вони разом із турками заходили інколи на Подкарпатську Русь, де фактично це був бізнес тогочасний, надзвичайно успішний бізнес, продавати людей, спочатку їх брати в рабство, а потім їх продавати. І предметом чи там об'єктом тих нападів були, як правило, молоді жінки. І от коли черговий раз наших милих, красних дівчат в церкві під час отпустого храмового свята, оточили і забирали в рабство, от тоді звучить гімн одного з русинських вождів, кому мила єсть отчина, так, всі за мною. І от вони йдуть і б'ються з кримськими татарами. Тепер нас кримські татари ми асоціюємо зовсім з іншим, так? Але в ті часи, як то кажуть. Тут він написав також своє прекрасне романтичне оповідання «Не ходи, Грицю, на вечорниці», де романтичний, на тлі таких романтичної оповіді, також на тлі романтичної оповіді вписується в канву твору, вписується, ми сьогодні сказали, якийсь сюрлік, так, якийсь потойбічний сценарій, так, де по Карпатах у Замкові живе якась Борбала, так, Борбала, вона хапає молодих хлопців, тому що їй потрібна оця молода кров, вона живе тим, що вона тих молодих хлопців кохає в своєму замкові карпатському, десь високо в горах. І от Гриць, який в своєму житті зробив лише одну помилку, так? Він пішов на вечорниці, каже, ну все, перед тим, як буду одружуватися, піду, так, зроблю собі отаке віддушину, піду на вечорниці один раз. І от якраз це був той слабкий момент, коли Борбала його, так би мовити, вхопила, але його кохана, вона його спасає, вона фактично визволяє його від того рабства і дає йому такий повчальний урок: не ходи, Грицю, на вечорниці. Ясно діло, що в Марія Повчанському монастирьові він написав більше творів. Я хочу сказати, що сьогодні ми знаємо про понад 400 творів Анатолія Кралицького. Я навіть боюся, що коли ми будемо робити повне зібрання творів, що там буде, що нам вдасться в 5 томів вміститися. Тому що, от дивіться, ми знаємо на сьогодні 400 творів, які у нас відбито у бібліографії, яка на сьогодні є вже такою бібліографічною рідкістю. Отець Анатолій Кралицький, бібліографічний показчик, вона вийшла ще в 1994 році. Тут Лариса Падяк і Валерій Падяк, тоді у нас почалася така творча співдружність із моєю дружиною. Так, і це була така наша, здається, перша серйозна спільна робота. От там 400 творів. А в цій книзі, в грубій цій книзі, лише 28 творів.
То значить, для того, щоб видати вже те, що ми знаємо, нам треба декілька томів. Мало того, зараз я повернувся зі Львова, де, ви знаєте, вдалося знайти іще інші криптоніми і псевдоніми Анатолія Кравецького. Що це значить? Що є ще десятки, може, творів Анатолія Кравецького, маленьких, середнього розміру чи великих, що ми навіть не здогадуємося, що це твори Анатолія Кравецького, тому що цей криптонім або цей псевдонім ми не можемо розшифрувати. І у Анатолія Кравецького так багато всього було закодовано, що до цього часу ми пробуємо відшуковувати правду про його життя, про його факти з його біографії. Ну, наприклад, до останнього часу ми навіть не знали, коли народився Анатолій Кравецький. От було, одні кажуть, 1835 рік, потім в Мукачівському монастирьові, а перед тим у ще в одному монастирі на Подкарпатті, племінник Анатолія Кравецького, Мефодій Кравецький, теж як монах жив, і він чомусь сказав, що ні, Анатолій Кравецький народився в 1834 році. І йому повірили, тому що, близький родич, так? Тим більше, що Анатолій Кравецький, я коли знаходив його рукопис, інколи були пусті сторінки всередині, і там було написано, що скільки своїх грошей він жертвував, там, на такого-то племінника, там, 4 дукати на топанки, там, 2 дукати на бунду, то значить, він завжди старався допомагати своїй родині. І до останнього часу не знали, де він. Прийшлося, на велике щастя, що ми потрапили у архів, який знаходиться сьогодні у місті Шаторальо-Уйгей. Так, це місто було розділено на 2 частини по Першій світовій війні. Рівно через місто тече така річечка, то не річка, то потік, як то кажуть, маленький. Так? І одна частина залишилася на Мадярщині, так вона і має назву Шаторальо-Уйгей, а другу перейменували Словенське Нове Место. Фактично те саме. Шаторальо-Уйгей, так? Або якщо з мадярського перевести, то буде нове місто під шатром. Але шатро то та вершина, яка нависає над ним. І Словенське Нове Місто. От там архів Земплінського комітету, і коли я потрапив туди, я кажу, слухайте, мені треба провірити. Я був вражений, що нарешті вдалося знати, що Анатолій Кравецький народився 12 лютого або февруаря 1835 року. І на другий день був хрещений. Це дуже цікаво, тому що зараз якось відтягують хрещення, готуються, доки паленки наварять, доки там іще чогось. А в ті часи це було дуже просто, і що цікаво, що вдалося взнати також статус його батька, так? Вдалося взнати також статус села, парохія була якраз в Чабинах, а це село, яке знаходиться, якщо сказати, зовсім близько. Це фактично, якщо б ми сказали, окрес Медзілаборце або Межилабірці в сучасній Словаччині. Це етнічний регіон, де під час перепису інколи в 19 столітті до початку 20 століття там місцеве русинське населення давало такі показники, як 80% русинів, і решта було інші народності, які там також були представлені, чи роми, чи євреї, чи угорці, чи словаки і так далі. От буквально нещодавно, це був, здається, 2006 рік, коли нам вдалося узнати, коли ж нарешті народився Анатолій Кравецький. А деякі речі до цього часу нам доходять. От, наприклад, ніхто не знав, що Анатолій Кравецький вчився філософію, вивчав у Кошицькій гімназії. І я не знав про це. І зовсім нещодавно, коли я працював над однією статтею, нещодавно, а коли ж то ви читали, років 30 тому, так, я у Ленінській бібліотеці в Москві займався цими рукописами, і там було написано так, що стаття, яка відправлена від нас, так, вона була відправлена для журналу, не журналу, а «Слов'янський світ», «Слав'янський мір», таке виходив збірник, книжка, вона виходила в 2 томах, здається, вийшла. І от там було відправлено кілька статей з Підкарпаття, так? Або з Угорської Русі. І от там стаття, вона була написана «НН». Ну хтось подумав, хто такий «НН». І я, знаючи, що «НН», я довгий час не міг розшифрувати. Аж нарешті, через якийсь час,
у Києві я знаходжу архів одного з вчених, і в цьому архіві я знаходжу листа Анатолія Кралицького, де Анатолій Кралицький пише, що, а назву статті то я знаю, так? Як стаття називається, і знаю криптонім. Він пише, що на ваш адрес мы вместе с Иваном Сильваєм написали эту статтю. І тоді лише знали ми, що цю статтю писав НН, значить Сільвай плюс Кралицький. Це Кралицький плюс Сільвай. І що інтересно, що в тій статті у додатках, у таких зазначках, як кажуть по-русинськи, написано, що пишущий ці строки, а я можу сказати, як чоловік, який вже багато працює над текстом і Кралицький любив починати свої твори, або якісь ремарки, або такою фразою. Пишущий ці строки в такому-то году був 15-літнім юношей. Деколи писав по-русинськи, деколи то було язичне. Якщо для Росії, то писав російською. І от він там пише, що у 1850-х, як він пише, в 50-х годах я учився в Кошицькій гімназії. От представте, в цій книзі перший раз ми узнаємо, то 185 років народження, ми не знали, де він учився. Тому одна науковець писала, що майже вчився в Першівській гімназії, хтось сказав, що вчився в Ужгородській гімназії. От таких фактів в біографії Анатолія Кралицького надзвичайно, я би сказав, багато, які ми на сьогоднішній час не знаємо. Якщо говорити про творчість Анатолія Кралицького, то також дуже цікаво, що він себе проявив у багатьох жанрах, направленнях. Тобто ми можемо говорити, я вже говорив, що це письменник. У 60-ті роки він починав як письменник-романтик із такими елементами сюрреалізму, з елементами містичного, такого містики. Уже наприкінці свого життя він спробував себе як письменник-реаліст. От, що саме, він не дожив навіть до 60-річчя. Це був аскет, це був чоловік, який не дозволяв собі багато чого. Це людина, яка надзвичайно багато працювала, і оце його постійний ритм, він, мабуть, був одною з причин того, що Анатолій Кралицький так мало жив, але так багато зробив. І він не встиг себе реалізувати як письменник-реаліст. Хоча ті 3-4 твори, які ми на сьогоднішній час маємо, є дуже цікаві. Тому що він фактично вже нащупав оце реалістичний початок, реалістичні якісь, як би мало б, і фактично започатковує реалістичну, один з тих, хто започатковує реалізм в карпато-русинській літературі. Але між тим 60-ми і 90-ми роками його життя заповнено багатьма іншими фактами. Анатолій Кралицький першим почав описувати наші етнографічні риси нашого життя, побуту. Фактично він є засновником етнографії в нашому регіоні. І ясно діло, він починає з тих регіонів, де він народився. Де він народився в селі Чабини, поруч Краснобродський монастир, поруч Межилабірці, так? І це села русинські, прекрасні русинські села, які ми називаємо долиною річки Лаборець. І от він пише свадібні обряди у лаборських русинів, значить, або етнографічні якісь там лаборських русинів, або він започатковує також статистику. Ми також спробували дати з усього, що він зробив, якусь частину. Тобто тут є розділ по етнографії, є розділ по статистиці. Ви будете читати в статистичні його такі розлогі статті, де ви будете бачити, як багато ця людина знає. От ми знаємо там, наприклад, між комітат Унг і комітат Берег, там, а границя де проходить. Він знає навіть назву кожної гори, по якій йде кордон між тими комітатами. То, значить, унікальна інформація. Його бібліотека була прекрасна. В бібліотеці, що цікаво, він був відкритий в будь-якій культурі, кожному етносу. То ви там знайдете багато книжок з угорської літератури. Угорська була державною, через угорські книжки він отримав багато іншої інформації про весь світ.
Це багато книжок з географії, статистики, багато літературних. Він всі гроші, які в нього було, ви будете бачити, як багато він витрачав грошей по цілому світі, коли він підписувався, відписав Прагу. Так, я підписуюсь на вашу новинку. Він підписувався там на якісь центральні чи регіональні угорські новинки. Так? І фактично, коли він читав ці твори з цілого світу, він завжди мав бажання це все донести до місцевого читача, до русина. І тому ми сьогодні бачимо, він один з перших почав перекладати Йока і Мора. Йока і Мор – класик, зачинатель прози, так, модерної мадярської прози. Він перекладав словацького Антона Бєлика. Він перекладав з російської літератури багато. Він перекладав з німецької, швейцарсько-німецької літератури твори. Залишився також як перекладач. Безумовно, він залишився як історик. І якщо говорити про історика, конкретно можна ще говорити. Він фактично залишив нам історію чину святого Василія Великого. Ми знаємо, що греко-католицька церква, так, вона має лише один монаший чин. ЧСВВ, коли ми пишемо або читаємо так, монах такий-то ЧСВВ, то значить чина святого Василія Великого. От він залишив нам історію чина святого Великого. Причому вона розкидана по многих його статтях. Він знає історію кожного монастиря. Він знає глибоку історію кожного монастиря. І ясне діло, що він настільки багато всього знав, що ви собі можете навіть не повірити. Він перший, уже в 1850-ті роки, робив селфі. Ви чули за слово селфі? Сьогодні не можна без селфі, кожен себе селфі, селфі, селфі. Він у 1850-ті роки купив собі камеру обскуру. Це перший після дагеротипа, дагеротип, так, 1850 рік, і одразу перший фотоапарат з маленькою такою ще, як він пише, візит-картою, розмір фотографії, які він може робити візит-картою, і почав фотографувати. Чи виходив на край села Мукачева і фотографував людей у народних кроях. Чи після Марія-Полчанського монастиря він переїхав і ціле своє життя, останніх там 30 років прожив в Мукачевському монастирі. В Мукачевському монастирі також була школа новіків, так, новіціати ще деколи кажуть. Що таке новіціат? Люди, молоді люди, які себе хочуть випробувати, чи вони готові до монашого життя, на 2-3 роки йдуть в монастир, вони не стають монахами, але в монастирьові вони привчаються до монашого життя. Але крім того, що вони проводять час у молитві, їм треба також якісь розваги. І от Анатолій Кравицький утворює гурток фотолюбителів у Мукачевському монастирьові, і от разом з монахами він вчить їх. І знаєте, який був успіх, коли в Берегівському архіві я раптом натрапив на трактат о фотографіруванні. Значить, він написав цілу, це не зошит, а не інструкція, а довідник з фотографії. Представте, 1860 рік, і вже ми маємо в Мукачеві довідник з фотографій, де описує все, як треба робити фотографії. Для того, щоб зробити одну фотографію, сьогодні треба клацнути. В ті часи 52 процеси. Один з процесів, наприклад, заключався в тому, що спочатку треба було зварити емаль для фотографічної бумаги. І емаль для негатива, в яке опускалося скло, потім виймалося, і в коморі в темному треба було це скло висушити, і потім це скло в фотоапарат, потім це скло клалося на фотографічний папір, потім ти виносив на світло, так, помахав, потім закривав, ніс проявляв, і так появлялася фотографія. Але перший процес треба було роздобути золото для цього. І перше, що треба було мати для того, щоб фотографувати, пильник, або, як по-українськи? Рашпіль. І от він пише, що в процесі перше, дукат порашпілює на порох. Тут спочатку треба з дуката, дукат золота
монета, так? І от це теж розказує про цю людину як неординарну особистість. Нам вдалося ці його фотографії, його селфі опублікувати. Я навіть хотів би показати. Це селфі, от, наприклад, таке, да? Сучасне селфі. Ну і на початку є фотографія, де, мабуть, він своїми колегами. І що цікаво, там два елементи. Перший, подивіться, що для нього було важливо, що в нього в руці буде книжка. А друге, подивіться на ці руки. Це рука селянина, рука роботящої людини. І коли він пише свої мемуари, чи пише Сільвайові, каже, так би хотів, щоб ви, Сільвай і Фенцик, приїхали до мене в гості. Ну, хоч пішки через гору перейдіть і приїдьте. Знаєте, і описує, що я зараз знаходжуся у Бобовищах, так? Тому що вино Грозно збираємо. А Грозно потрібно, тому що монастирі мали у лавках і у Бобовищах, вони мали свої винниці. Винниці – це Грозно, а Грозно – це вино, а вино – це гроші. І це за рахунок цього монастирі і існували. Тобто не було такого, щоб держава фінансувала монастирі. Вони мусили на себе заробляти. Ну і ще я би хотів розказати, що дуже цінно. В процесі пошуку вдалося знайти деякі його мемуари. І ми так і виділили, це розділ називається «Мемуари». Я би радив починати читати цю книжку з мемуарів. Для мене це найтакий, знаєте, приємніший розділ, тому що там, що людина розказує такі деталі, значить, я навіть не... А хто б думав, наприклад, треба сказати, що Олександр Духнович завжди був гордий від того, що його кращим учеником в його житті був якраз Анатолій Кравецький. Анатолій Кравецький все своє життя з таким пієтетом говорив за Духновича. Він говорив, що коли в нас буде общество літературне, то почесним головою общества має бути Олександр Духнович. Але він описав ще такі деталі, знаєте, Олександр Духнович не мав родину, монах, священник у Пряшеві. І от він описує, що самий великий любов у Олександра Духновича – фіалки, які він у нього був під Калварією, маленький городець, і от він там фіалки вирощував. Такі деталі, які лише можна в мемуарах знайти. І з таких дрібноток складаються якраз його мемуари. Ну і останній розділ, можливо, крім того, що ми дали також великий, як на нас, 16 сторінок, де ми показали його почерк. Це дуже важливо, так? Його почерк. Показали його книжки, які показали деякі, наприклад, от знайшли Георгій Чорний, він почав писати повість із сербської минувшості. Де той твір? Чи був опублікований? І ще багато треба буде працювати над цим. Але уже те, що ми знайшли хоч титульну сторінку, так? Або, наприклад, Віденський вісник. Ну, треба сказати, що кожен до себе так маленько, знаєте, прирівняйте, уже в 15 років Анатолій Кравецький був дописувачем Віденської газети. То, значить, 15 років він уже перша новинка, яка видавалася для всіх русинів Австрії, так, називалася «Вєснік для русинів Австрійської держави». От, він записував і ще тоді жив у Чабинах і писав «От русинів Лаборської долини». От русинів Лаборської долини. І там публікував свої матеріали. То ціле його життя потім було пов'язано з новинками, журналами, де фактично були всі його твори. І фактично, знаєте, чи то, що він скоро вмер, 60 років, чи був просто, що він не мав ніколи коштів. Людина жила, працювала, і по ньому не залишилося ні одної книжки. Газети, журнали щезли. Деякі журнали, які видавалися тоді тиражем 100 примірників. От ми маємо, наприклад, копії деяких ужгородських новинок із Ватиканської бібліотеки, бо лише там залишився один примірник. Ми зробили, відцифрували це, сьогодні це надбання, ми стараємося давати це вже в широкий простір вченим. От така, як то кажуть, історія. І тому виникла потреба зробити його книжку. У 89-му році мені не вдалося видати цю книжку, я вже говорив. Тоді, в 98-му році, я просто за свої гроші взяв та й видав хоч романтичні оповідання Анатолія Кравецького, така тоненька, маленька книжечка.
1200 примірників, тираж був дуже добрий. Я тоді з машиною одвіз її і потім через обласне управління освіти роздав книжку для кожної бібліотеки сільської, міської в Закарпатській області. Тобто приблизно 600 чи 800 книжок пішло на всі ці. Чи читали, чи не читали, дуже тяжко сказати, але ми свою справу зробили. Потім було одне невдале видання 1984 року від Йолани Голенди, яка, власне, не мала права видавати ту книжку в тій подобі, якій вона зробила, тому що, коли ви даєте книжку, ви мусите розуміти, власне, хто буде вашу книжку читати. Якщо це 5 науковців, ви можете зробити фотографічний знімок і віддати. І вони будуть там бати Яті, Єри, Єрі, Іжиці. Сучасні покоління не знають старої орфографічної норми, вони не знають старої азбуки. Тому на кінці книжки ми подали основи транслітерації. Тому книжка, кожен текст Анатолія Кралицького пристосований під сучасного читача. Це не переклад тексту і це не деформація тексту. Ні в якому разі не можна подумати, що щось від себе. Кожне слово Кралицького на місці. Але ті букви, які сьогодні вже нічого нам не значать, вони поміняні на букви, які ми сьогодні знаємо. Наприклад, в старі часи, в 19 столітті, не було букви «є», ну якби язикатої такої, з язичком, так? Але звук, чи власне сполуку «є» передавалася буквою «е» в сучасній українській чи в сучасній русинській мові. Сьогодні передавати її не можна. Сьогодні треба передавати отою буквою з язичком. Тому що буква «е», або так, вона сьогодні позначає один звук «е». Не «є», а «е». І так по кожній літері треба було приймати якесь рішення, тому всі тексти вони зведені до одної системи для того, щоб людина могла читати, людина могла легко орієнтуватися. І я також хотів би сказати, що окрасою книжки є іменний показчик в кінці цієї книжки. Це надзвичайно важлива річ, це надзвичайно марудна робота. Кожне прізвище видзьобати, знайти. І це Лариса Падяк, якраз от вона спеціаліст, вона робить це на комп'ютерах, тобто не механічно, не по-ручному. Вона навчилася цій роботі, вона задає певні алгоритми, витягає ці прізвища. Так що ми вже сьогодні, якщо працюємо з авторами, ми маємо таку можливість і робити іменні показчики. Тут також заведений іменний показчик, який дає можливість легко орієнтуватися в тих 400 сторінках. Ну і, можливо, ще перед тим, як просив би пана Фенича, Володимира Фенича, доцента Ужгородського університету, сказати також пару слів. Я сказав, що книжка вийшла у серії «Русинська класика». Ми запланували у цій серії отак по одній книзі Духновича, Павловича, Сільвая, Фенцика. Надіюся, що ми також видимо Емілія Кубика. Емілій Кубик, наш лексикограф, який ще встиг в Ужгороді видати колись 4-томний словник на початку ХХ століття, потім виїхав в Америку і в Америці написав перший русинський роман в 3 книжках. Це приблизно як «Війна і мир» Льва Толстого по об'єму. Але до цього часу ми нічого не знаємо. Крім того, він написав декілька п'єс, крім того, він написав прекрасні оповідання. Тобто ми б хотіли, щоб в цій серії вийшло до 10 книжок такого самого об'єму. І на все це треба лише, щоб була Божа воля, наша енергія, і щоб нам ніхто не заважав працювати у цьому плані, щоб не було якихось провокацій, щоб не було якихось, я не знаю, небажання влади. І зараз я вже 10 років працюю в Пряшевському університеті. Я хочу сказати, що надзвичайно толерантна ситуація, надзвичайно така якби підкреслена увага до національних меншинств, до національних проблем. Наш музей русинської культури кожен четвер відкритий такий же зал, як тут. Це забито бітком. Знаєте, просто люди стоять під стінами, настільки зараз отакий якийсь ренесанс. І в залі люди, яких ти впізнаєш, визначні наші співачки русинські, такі як Порачова, такі як
Анка Сервійська, з десяток письменників, так, постійно наші викладачі університету. І що цікаво, що половина із них не мають до русинів ніякого відношення. Це люди різних національностей, але от сама толерантна ситуація, вона дає можливість всім нам разом працювати. Те саме в театрі Олександра Духновича в Пряшові. Квитки треба купувати за 2 тижні до п'єси. Причому по інтернету їх замовляти обов'язково, тому що кожна вистава у залі аншлаг. Але коли ви будете під час антракту спілкуватися, ви будете бачити, 50, 60, 70% людей, які приходять в театр, не є русинами. Театр має таку популярність, що люди приїжджають із сусідніх міст для того, щоб побувати на спектаклях русинського театру Олександра Духновича. Зараз ми також запланували таку книжку, але це я другим разом привезу її на презентацію. Надіюсь, що ми ще з вами зустрінемося на такій самій презентації. Я розкажу вам про тих 150 п'єс світової класики, які вже перекладені на русинську мову, у тому числі Дон Кіхот Сервантеса, Гамлет Шекспіра, в тому числі Ідіот Достоєвського, Дядя Ваня Чехова, Кафка, я не знаю, іще десятки прізвищ, які вже п'єси світової класики перекладені і які вже на сцені гралися з величезним успіхом. Я вас також закликаю приїхати в Пряшів до наш музей русинської культури, приїхати в наш театр, але треба наперед дати знати, щоб ми купили вам квитки, тому що квитки сьогодні 6 євро одне місце, представляєте? Тобто ніхто не кличе в театр, а всі борються за місце в театрі, що, власне, говорить про духовність. Ну і я би багато що міг казати. Ви розумієте, що як людина, яка вже 35 років працює над Кралицьким, має багато тих інформацій, але я шкодую або ціную ваш час і наш регламент, і тому дякую вам за те, що ви так мене уважно слухали. Дякую.